como olimos. Господи, помилуй. Замир з неба і спасіння душ наших, Господу, помолимось. Господи, помилуй. Замир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу, помолимось. Господи, помилуй. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу, помолимось. Господи, помилуй. За святих православних християн, Господу, помолимось. Господи, помилуй. За архієпископа нашого Варфоломія і за єпископа нашого Адріана, чесне пресвітерство, охрести діяконство, за весь причет і людей, Господу, помолимось. Господи, помилуй. За Богом бережену Україну нашу, за владу, військо та народ її, Господу, помолимось. Господи, помилуй. За місто і громаду цю, і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу, помолимось. Господи, помилуй. За добре поліття, за врожай плодів земних, і за часи мирні, Господу, помолимось. Господи, помилуй. За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених, і за спасення їх, Господу, помолимось. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу, помолимось. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Святу, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувшими самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Тобі, Господи, помилуй, лежимося на славу, честь, поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, і на віки.